Ну що, от така ми сяка вареників, от так їх перетрушуємо, от так, хай вони потанцюють у нас трішки. А мій милий варенички хоче, а? Навари, мила я, наварила цілу мисяку. Ну що, перш за все ми повинні замісити тісто, сьогодні я зроблю заварене тісто, але не просто на воді, а картопля відварена. Я злила її і зараз на півлітра буду робити. Зараз закип'ячу це все. Звичайно, це роблю на око, тому я поки що, щоб вам розповісти, взяла 600 грамів борошна, додам десь чайну ложку солі і додам сюди десь 2 столові ложки олії. Можна додати м'якенького десь грамів 30-50, додати вершкового масла або маргарину, теж гарно буде. Але олія – це те, що, як кажуть, необхідно. Можна додати яйце, але я дуже рідко додаю яйце. Вареники – це такий простий рецепт, що... І зараз заливаю це гарячим картопляним відваром. Закипіло. І тепер виливаємо сюди і швиденько перемішуємо. На картопляному на цьому відварі можна і здобу готувати, дуже буде смачно. Дивимося, як охололо, наскільки ви можете вже руками брати. І замішуємо потихеньку тісто. Воно таке, знаєте, воно заварне, трішки відрізняється від звичайного, воно таке еластичне. І тепер потрібно вимісити до однорідності. Оце все підбираємо так. Змінюється тісто, ну гаряченьке ще гаряченьке, прямо я беру то гаряченьке в руки. Добре вимішуємо до однорідності. Хвилинки 3-5, потрібно з ним попрацювати. Дивіться, я вимішую, нічого не пристає, тому я борошна не додаю. Я вимісила його дуже добре, дивіться, яка його структура гарна. І поки що залишу, накриваючи цією ж мискою, хвилин 15 будь-яке тісто, перед тим, як уже його готувати, потрібно, щоб воно постояло. За цей час можете підготувати начинку, але начинка повинна, щоб вона охолола. Я що робила? Я брала шампіньйони, просто підсмажила їх, додала цибульки, потім додала вершки ось на сковорідці, зварила просто пюре картопляне, присолила і потім передавила і змішала з цими грибами. У мене начинка вже зовсім холодна, тому я отак ложечкою трішки її підбадьорю, щоб вона не була така, знаєте, як кажуть, грудкувата. І будемо потім начиняти. По смаку повністю виведена. Ну що, продовжуємо працювати. Дивіться, тісто як було, так воно і стоїть. Нічого не розплилося, нічого. Це просто конденсат. Перемішую його. Дивіться, яке тістечко гарнюсіньке. Тепер я його розділю на дві частини. Це сюди в мисочку, а це зараз буду розкачувати. Тісто дуже податливе, таке гарне. Дивіться, як його зняти. О, майже нема тут борошна, а знялося воно дуже-дуже гарно. Ось так. Бачите, тут трішки зріжеться. І тепер розрізаю. Начинка в мене тут. Спочатку розкатуємо, щоб все було зручно. Начинка в мене ось стоїть. Я тепер беру цей вареничок, беру начинку. Начинки я люблю багато. Дивіться, які начинки. І тепер отак раз. А отут насипте трішки борошна, щоб працювати, щоб краще зліплювати. Отак. Отак. І ніяких кос я сьогодні робити не буду. Чому? Тому що ці коси – це все потовщення. Отак, просто рівний такий вареник. І швиденько ліплю вареники. Я думаю, що вам все зрозуміло. Ось дивіться, серединки я беру. Зараз, хвилиночку. Дивіться, як воно легко відділилося. І зайвого борошна немає. Це дуже швидко і розкатується тісто дуже гарно. Дивіться, вже стільки наліпашила. І зараз другу половину так само зроблю. Каструлю вже поставила, хай вода гріється. Смажечку олійку, цибульку зробила. І вода закипіла. І не буду довго чекати, тому що в мене, дивіться, вже стільки наліплених вареників. Беру оці перші, що були, на руку викладаю.
багатенько. Отак. І відправляю в киплячу підсолену воду. Перемішуючи, як закиплять, спливуть 3-4 хвилини і дістаю. Знову набрала, бачите, скільки багато. Я до чого показую, що тісто не злипається між собою. Велика миска, цибулька, щоб отак можна було перемішувати. Ми молодці, дивіться, картопля вся пішла. Все наліпили, саме головне, борошна майже немає. Це те, що я тут я руки трішки змащувала. Це тісто заварне гарне тим, що воно дуже еластичне і не потребує зайвого борошна. А чому я відразу навіть гарячий куштую? Тому що мені потрібно оприділитися, як мені солі додавати чи не додавати. Трішки зверху ще присолила. Тут випендрюжа ніякого не потрібно. Отака велика миска. Кожному даєте теж мисочку, сметанка. Дуже смачний салатик із, як кажуть, прощай осінь чи прощай літо. І берете на виделочку, наколюєте. Такий смачний, а він прямо говорить, який же я смачний, з'їжте мене і їмо. Начинки багато, тісто ніжне-ніжне, присмак грибів. Вибачте, не буду вас, як кажуть, драконити. Завершаю відео, а ви обов'язково приготуйте. А поки що беріть, знаєте, як кажуть, спочатку потрібно їсти страву очима. Будь ласка, беріть. Яка ж вона гарна, просто варенички світленькі, просто трішки камера не так передає. Дивіться відео, діліться в соцмережах і не втрачайте почуття гумору. Гумор, як кажуть, продовжує і подовжує наше життя. До побачення.